на сході нашої країни триває. Більше того, зараз відновилися запеклі бої, які експерти порівнюють з бойовими діями 2018 року. В Україні знову зростає кількість внутрішніх переселенців. На яку допомогу від держави вони можуть очікувати? Тема сьогоднішньої програми «Після новин». І ми її обговоримо з гостею студії. Це Марія Красненко, правозахисниця, юристка громадської організації «Громадський холдинг група впливу». Я вас вітаю. Вітаю. В Україні зараз підрахували, скільки ми маємо переселенців, отож дивимося. В Україні зараз 1 439 965 внутрішньо переміщених осіб. За інформацією Міністерства соціальної політики, кількість облікованих на території України переселенців на початку лютого зменшилася на 72 402 особи порівняно з груднем 2019 року. Найбільше переселенців, як раніше, проживають у Донецькій та Луганській областях – 508 240 осіб і 279 573 особи відповідно. У Києві налічується 158 327 внутрішньо переміщених осіб. В Харківській області 133 473 особи. У західних областях України переселенців набагато менше. У Волинській та Рівненській областях понад 3 000 осіб, в Тернопільській понад 2 000 осіб. Протягом січня 30 511 переселенців виїхали з Донецької області і 16 514 осіб зі столиці. У Харківській області додалося 1 909 переселенців. Ще 129 осіб зареєструвалося у Івано-Франківській області. У січні держава виплатила внутрішньо переміщеним особам 248 мільйонів 700 тисяч гривень матеріальної допомоги для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. За аналогічний період 2019 року ця сума становила 255 мільйонів 700 тисяч гривень. Хочу розпочати нашу розмову з вами із такого питання. А на яку допомогу можуть всі переселенці чекати від нашої держави? Власне, потрібно розуміти, що допомога залежить від категорії, як на дивно. Перш за все, переселенець, так називається внутрішньо переміщена особа в народі, має право на отримання соціальної допомоги, соціальної підтримки. І мова йде про безпосередню адресну допомогу, щомісячну виплату, яка передбачає покриття витрат на оренду житла, а також комунальних послуг. На жаль, ця сума не є дуже значною, і вона є такою собі підтримуючою, оскільки мова йде про, якщо ми говорити про доросле населення, то це 442 гривні. Якщо мова йде про дітей та пенсіонерів, такі особи отримують 1000 гривень, що насправді, якщо говорити про великі міста, то куди перемістились внутрішньо переміщені особи, ця сума не є достатньою. Це невелика сума, звичайно. Але дійсно вона є тією сумою, яка хоча б частково може покрити витрати на проживання. І, власне, якщо говорити саме про соціальний блок, то, власне, ця допомога є однією із тих, яка пропонується державою. Угу. Але держава має безпосередньо задуматися над вирішенням комплексного питання, оскільки за оцінками всіх експертів, за оцінками міжнародних організацій, які робили дослідження щодо оцінки потреб внутрішньо переміщених осіб, найважливішим, як не дивно для всіх громадян, є питання працевлаштування, де заробити гроші, яким чином. Ну і житло, звичайно. І, звісно, абсолютно правильно, другий пункт – це житло. Чи є, можливо, якісь певні програми? Якраз кінець 2019 року і початок 2020 року, власне, період нової влади є тим періодом, коли більш структурно і системно починається обговорення житлового питання, оскільки наразі є декілька варіантів його отримання. Перше, мова йде про тимчасове житло або програма 70/30, де ось ці цифри 70/30 звучать недаремно. Мова йде про те, що місцева влада, влада тих громад, де проживають внутрішньо переміщені особи, можуть звернутися для отримання субвенції від держави у розмірі 70% для покриття цього проекту житлового, і 30% мають виділити безпосередньо з власного бюджету. І це житло, яке може бути придбаним, може бути реконструйованим, може бути побудованим, залишиться відповідно у цій громаді. Хоча суми виділення з державного бюджету на це наразі не є значними, попередні роки мова йшла про суми від 30 до 34 мільйонів гривень. В цьому році мова йде про 20 мільйонів, але якраз заклик до всіх громад, в тому числі і громад Чернівецької області, заключається в тому, що не потрібно звертати увагу на те, що зараз мова йде про 20 мільйонів, оскільки міністерство, а головним розпредільником цих коштів є Міністерство у справах ветеранів тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб, достатньо довга назва, воно заявляє про те, що зараз буде здійснена оцінка саме запитів з міст, про те,
скільки цих переселенців є і скільки громад хочуть отримати цю підтримку. Оскільки, повторюсь, це чудовий шанс для будь-якої територіальної громади отримати 70% не зі свого бюджету. Так, це хороші умови. Абсолютно вірно. Але, знову ж таки, повторюсь, ось ці 30% їх людина потрібно сама знайти, звичайно. Знайти. Так, але тут також є момент, якого не потрібно лякатися, оскільки ці 30% фінансування можуть бути залучені від міжнародних донорів, можуть бути можуть надійти на рахунки від фізичних осіб або від інших приватних осіб, які будуть направлені саме на цільову підтримку. Тобто, власне, ми говоримо про те, що місцева влада має проявляти ініціативу. І, що не менш важливо, в контексті переселенців наразі всі внутрішньо переміщені особи будуть голосувати на місцевих виборах. Справді? Абсолютно вірно. Це основна перемога, яка трапилась наприкінці 2019 року, оскільки новий виборчий кодекс, а держава Україна вже буде жити за новим виборчим кодексом і проводити вибори по-новому, внутрішньо переміщені особи і інші категорії внутрішніх мігрантів зможуть голосувати і на місцевих виборах. Я рахую, що це досягнення. Абсолютно вірно. І насправді про це зараз іще не так багато знають і ніби не звертають увагу, але ми повинні не забувати, що восени, власне, є плановані чергові місцеві вибори. І тому чим ближче до цієї дати, тим буде активніше це підніматися. І, знову ж таки, акцентую увагу, мова йде насправді не тільки про переселенців, для яких це найгостріше питання стоїть, оскільки переселенців, як ми знаємо, це 1,4 мільйона осіб, немала кількість, а це питання охоплює також і інші категорії внутрішніх мігрантів. Ті особи, які по факту мають реєстрацію місця проживання за однією адресою, одним населеним пунктом, але проживають чи то в Чернівцях, чи в іншому місті, де вони насправді ведуть свою активну діяльність, навіть сплачують податки. Тому ці особи також зможуть голосувати і обирати свою владу, що, знову ж таки, є надзвичайно важливо. Хочу зараз з вами поговорити про дітей. А от вони захищені державою? Діти переселенці. Насправді питання дітей є найскладнішим, оскільки діти є тією категорією, які найбільше страждають за будь-яких умов, і особливо у військовий час. І тут потрібно також розуміти, що наразі державою прийнятий порядок, який передбачає отримання статусу дитини, яка постраждала від збройного конфлікту. Наразі в Чернівецькій області такий статус отримало 64 дитини, але насправді кількість постраждалих є значно більшою. І тут також варто розуміти, що коли ми говоримо про дітей, які постраждали від війни, мова йде не тільки про внутрішньо переміщених осіб. Це є однозначно такі особи, але тут також йде мова про осіб, чиї батьки загинули в результаті збройного конфлікту, тобто це батьки героїв антитерористичної операції проведення операції об'єднаних сил. Тобто тут коло осіб, які постраждали, значно більше. І як ми бачимо, і в зв'язку з спілкуванням з нашими територіальними партнерами, в тому числі сьогодні за результатами проведення заходу в одній з ваших громад, Сторожинецькій громаді, ми бачимо те, що це питання є особливо актуальне, оскільки попри наявність невелику кількість дітей, наприклад, в місті Сторожинець і в районі знаходиться 48 дітей внутрішньо переміщених осіб, з них статус отримали половина, але кожна із цих дітей потребує певної захищеності. Може, йде лише половина отримала статус? Тут питання якраз і до батьків, і до цієї процедури, оскільки процедурне отримання цього статусу запустилось не так давно, і дуже часто люди просто не знають про те, що вони можуть отримати цей статус. І другий момент, наразі цей статус не дає дуже багато пільг і підтримки. Наразі було Верховною Радою України якраз прийнятий закон, який передбачає безоплатне харчування для цих дітей, але, як ми бачимо, за прикладом Чернівецької області, у більшості громад це було зроблено значно раніше, і місцева влада самостійно надала цим дітям підтримку. Тобто тут ми бачимо ситуацію, коли на місцях рішення знаходяться значно швидше, ніж це роблять на національному рівні. Але тут практика абсолютно різна в різних куточках України, оскільки в деяких містах саме безоплатного харчування батьки для своїх дітей дуже тривалий час очікували, оскільки вони не могли це отримати від місцевої влади. Тепер виходить, що буде спущено відповідне розпорядження з національного рівня, і тут уже діватись нікуди. Але мова йде не тільки про харчування, мова йде і про постійну реабілітаційну підтримку, надання психологам,
можливість оздоровлення цим дітям. Як з цим у нас справа? У вас цим справа не настільки добре, як би це хотілося, тому що попри наявність в школах психологів, на жаль, ми повинні розуміти, що психологи, які практикують у навчальних закладах, вони не є тими спеціалістами, які кваліфікуються в стосунках, які стосуються безпосередньо війни. Це значно ширший профіль і це абсолютно інші питання, які може задавати дитина. Оскільки, знаєте, ми не так давно спілкувалися з дітьми в рамках правових уроків, і до нас підійшов хлопчик, який от відверто, він є внутрішньо переміщеною особою, який переїхав, і він достатньо такими плачучими очима фактично задав нам питання, чи ви можете розказати, що трапилось на сході. І ми зараз розуміємо, що діти, там незалежно від віку, чи їм було в 14-му році там 5 років, чи їм було 12, кожен із них переживав цей момент, і це є надзвичайно складним досвідом для кожної з дитини. Я тут насправді думаю, що мова йде не тільки про дітей, а і про дорослих, більшість з яких до сьогодні не можуть пережити ті події, які відбулись, і всі ці процеси дуже складні. Тому перед нами, як держава, кожною громадою якраз і стоїть дуже важливе питання от саме цього ментального здоров'я населення, тому що ми можемо про це не говорити, але наслідки, вони можуть знову ж таки бути не сьогодні і не завтра, а бути відображені значно пізніше у часі, тому що знову ж таки не потрібно забувати про досвід інших періодів, досвід інших конфліктів, коли все це відображення було знайдене через багато десятиліть, і причина тут якраз ставали травми, які отримані під час війни. І особливо в контексті того, що це є продовжуваний конфлікт, і знову ж таки ми бачимо загострення цієї фази конфлікту, тут не потрібно забувати про комунікацію між населенням. І територіальні громади якраз мають повноцінно приймати внутрішньо переміщених осіб, і право голосу на місцевих виборах – це тільки перший етап, тому що мова має йти про повне включення, можливість використання всіма інструментами локальної демократії, і, власне, суспільство в цілому і в конкретних громадах має прийти до цієї комунікації. І тут варто використовувати абсолютно всі можливі заходи – психологів, викладачів, ЗМІ, тому що це також дуже грає значну роль, і, знову ж таки, в аспекті конфлікту ми бачимо, наскільки інформація і знання або незнання відіграють значну роль. Сьогодні в Сторожинці ви спілкувалися з переселенцями. Вони влилися зараз у звичне життя. Що вони вам розповідали? В Сторожинці проходив один із заходів, який ми підтримуємо. Це підтримка адвокації, місцева адвокація для внутрішньо переміщених осіб. І якраз проєкт охоплює різні точки України. Це 20 проєктів в абсолютно різних регіонах. Донеччини, Запоріжщини, Дніпропетровщини, Чернівецької області, де якраз от звичайні активісти внутрішньо переміщені особи налагоджують комунікацію з місцевою владою шляхом от дійсно виокреслення тих питань, які хвилюють внутрішньо переміщених осіб і місцеве населення. І насправді Сторожинець не є винятком у загальних тенденціях. Всіх, знову ж таки, цікавить питання житла, оскільки тимчасове житло – це тимчасове житло, а мова має йти про своє власне. Дійсно. Тут мова йде про, власне, і підтримку місцевої влади, оскільки не варто забувати, що місцева влада може також робити свої програми і надавати підтримку внутрішньо переміщеним особам. Попри те, що ми маємо програму кредитування пільгового, на це не виділяється так багато коштів, як би це хотілося вже на 6-му році війни. Але власне, місцева адвокація заключається в тому, аби налагоджувати максимально комунікацію з місцевою владою, аби місцева влада була заінтересована в пошуку рішень. І, власне, Сторожинець – це ще один приклад такого пошуку комунікації, тому що сьогодні ми багато говорили і про соціальний захист, оскільки, як виявилось, для Чернівецької області це досі залишається проблемним моментом, оскільки досі виникають питання з призначення
адресної допомоги, з питань надання будь-яких інших видів допомоги, що насправді не є такою тенденцією для інших областей. І тому, як виявилось, тут потрібно ще налагодити ось цю комунікацію між органами соціального захисту. Але, як і казало, надалі питання є загально тенденційними. І це питання житла та питання захисту цих дітей, які постраждали від конфлікту. Мрію, ви щойно сказали, на шостому році війни, Боже, лишень вдуматися, мурашки по шкірі, 6 років в нашій країні триває війна, і ми вже якось змирилися з цим. Ну, я сподіваюся, насправді, що ми не змирилися, оскільки ми продовжуємо боротьбу, але на шостому році війни скоро буде вже чітко 6 років, і ми почнемо говорити 7-й рік, як не сумно це звучало, але держава стоїть на тому етапі, коли ми маємо знаходити ось ці довгострокові рішення і розуміти, з ким ми спілкуємось, як ми комунікуємо і куди ми йдемо. І, власне, стоїть питання про те, що не потрібно забувати, що є жителі тимчасово окупованих територій, які є такими самими громадянами України. І, насправді, тут наш заклик полягає в тому, що в більшості люди, які проживають в окупації, вони проживають там і за не з власної волі. Абсолютно так, є вірно. Такі, що просто не можуть залишити все те, вони там жили роками. Вірно. Народження і дехто. Це, знаєте, дуже складно зробити людям, які є людьми похилого віку. Так, звичайно, яких можливо, хто хворіє. Абсолютно вірно. І дуже багато і дорослого населення також залишається з підстав того, що їхні батьки, дідусі, бабусі вже достатньо такого похилого віку не можуть виїхати. І як ми можемо зробити висновок, наразі Україна не пропонує єдиного варіанту ось цієї адаптації. Тому, знаєте, коли люди говорять про те, що а в чому складність виїхати з Донецька чи Луганська і жити в Чернівцях чи в Києві, це складно. Тому що я пропоную кожному із вас уявити варіант, коли ви просто переїжджаєте з одного міста в інший, а уявіть, що у вас взагалі нічого немає, у вас немає прив'язаності ні до роботи, ні до місця проживання, ні квартири, нічого, ви отримаєте в результаті там 442 гривні адресної допомоги. Тобто це повна зміна свого оточення. І насправді в контексті Донецької і Луганської області саме працевлаштування питання і досі стоїть гостро, тому що дуже багато кваліфікованих спеціалістів виїхали за цей період, але вони не змогли знайти тієї відповідної роботи, яка відповідає їх високій кваліфікації. Ми маємо приклади, коли висококваліфіковані спеціалісти у медичній галузі, вони не працюють за профілем, оскільки просто не мали можливості знайти роботу за профілем, бо це всі місця зайняті, або вони стикаються з дискримінаційними процесами, пов'язані із їхнім походженням. Тобто тут, власне, також потрібно кожному громадянину України розуміти, що це достатньо складний процес, і держава не дає пакет, за прикладом, як пакет для малятка, коли в тебе є все включно із твоїм житлом. Це не так, і не потрібно мати з приводу цього ілюзії. І, власне, це основний заклик ставитися до всіх громадян з пошаною і розумінням того, наскільки це все складні процеси. І інколи ставити себе на місце цих людей, які можуть опинитися в такій ситуації. Ще одне важливе питання. Це питання пенсій для наших людей, котрі живуть зараз на тимчасово окупованій території. Власне, цей проект розглядався не так давно в стінах Верховної Ради України, і законопроект, на жаль, для нас був повернутий до комітету на доопрацювання, оскільки не набрав, власне, того пакету підтримки тієї кількості депутатів, яка має бути. Але тут є декілька аспектів. Перше, це те, що насправді тільки 13 депутатів натиснули «ні» і не підтримали цей проект, а більшість депутатів утримались. А утримання – це також завжди показник того, що люди або не визначились, або не згодні з окремими положеннями, які визначені в законі. Скажу коротко, закон про виплату пенсії жителям окупованих територій не передбачає, що ми повеземо пенсії на окуповану територію. Тому що це дуже часто є міфом в різних точках України, що ми почнемо платити окупантам. Ні, це не так. Мова йде про те, що виплата пенсії буде здійснюватися виключно на підконтрольній території України. І насправді це частково вже так є, тому що багато кількість осіб, які проживають
виїжджають на окуповані території, виїжджають на підконтрольну територію, отримують довідку внутрішньо переміщеної особи і звертаються за пенсією у порядку, яка передбачена для внутрішньопереміщених осіб. Це, звісно, не характерно для Західної України, Центральної України, оскільки особи мають періодично виїжджати щотримісяці, навіть будемо говорити точніше, перетинати щодва місяці. І це затратно по часу і по коштам, якщо виїжджати в значно віддаленіші регіони від лінії зіткнення. Але ці люди вже так роблять. І, власне, ми повинні розуміти, що значна кількість осіб вже отримує виплати пенсії, але отримує як переселенців. І тому, коли ми говоримо про цифру 1,4 мільйона внутрішньопереміщених осіб, насправді ця цифра не є показовою і вона не відповідає реальності, оскільки ця цифра може бути як меншою, так і більшою, оскільки, знову ж таки, багато осіб не реєструвались ніколи як переселенці, оскільки вони переїхали, мали змогу купити житло, в ньому зареєструвались, і їм довідка переселенця, в принципі, не потрібна. Тому і потрібно розуміти і критично ставитись також до цієї цифри 1,4 мільйони. Але якщо повертатися до пенсії, то перше, потрібно розуміти, що дійсно мова йде не про те, що ми будемо платити на окуповані території. Процедура стосується виключно отримання пенсії на підконтрольній території України, виключно за умови, коли Пенсійний фонд України або банківські установи будуть перевіряти, чи є ця особа цією особою та чи жива, якщо ми будемо грубо так говорити, ну, так, ця особа. Ці гроші не підуть в нікуди, тому що ми маємо відмінну вже процедуру перевірки і ідентифікації осіб. А це є для більшості осіб основний міф. І, власне, другий міф, який є не менш важливим, який часто звучить і від представників держави, в тому числі парламентарів, це те, що ми не знаємо, кому ми платимо, чи ці люди патріоти, чи вони не патріоти. І, знаєте, в такому випадку я завжди говорю одну річ, а чи ми знаємо, чи в Києві, чи в інших містах України живуть всі патріоти? Абсолютно вірно. Я не думаю, що ми придумали детектор перевірки пенсіонера на вірність України, і до цього також потрібно ставитись критично, оскільки перше, не всі там люди підтримують режим, і очікування приходу повернення влади України достатньо високі там. І тому, знову ж таки, ще раз закликаю не вірити всім міфам, які поширюються. І питання пенсії насправді є значно ширшим, ніж просто дати кошти людям. Це питання комплексного ставлення держави до окупованих територій і навіть не скільки територій, як людей. Тому що коли ми говоримо про окупацію, ми говоримо про людей. І тут другий момент якраз і заключається в тому, що держава має як побудувати комплексну програму як щодо внутрішньопереміщених осіб, ті, які особи однозначно хочуть жити в нових громадах, які їх прийняли, так і тих, які проживають в окупації, але є громадянами України і не відкидають цього факту. Ті люди, котрі проживають в окупації, виходить, що вони отримують грошову допомогу і від України, і від Росії? На даний момент громадяни України, які проживають в окупації, офіційно не отримують пенсії від держави України. Є випадки, які, про які я вже говорила, що особи реєструються як внутрішньопереміщені особи і отримують пенсію. Що стосується виплат на окуповані території, це не є пенсією, це не є соціальною допомогою і, знову ж таки, це є, будемо називати це подачкою від окупаційної влади за те, що ви живете в окупації в таких умовах. І говорити, що це великі суми або вони заміняють пенсію, не можна. Якби ці суми були реальними, за які можна було проживати, люди не вистоювали черги на КПВВ, а на контрольних пунктах в'їзду-виїзду в Донецькій, Луганській області, що місячно перетинає більше мільйона осіб. На секунду задумайтесь, що мільйон осіб, з яких близько 50-60% пенсіонери, невже наскільки добре жити в окупації, щоб кожні два місяці їхати і отримувати кошти. Тому тут також звертаємо увагу, допомога, яку навіть якщо і отримують, а тут не всі далеко громадяни в окупації її отримують, вона не є пенсією, не є соціальною виплатою. Люди там вже отримують громадянство Росії, там роздають російські паспорти?
Ну, мова не йде про те, що там приїжджають і роздають паспорти. В минулому році указом президента Російської Федерації було спрощено міграційний порядок видачі паспортів. Зокрема, було встановлено ряд пільг для жителів окупованої Донецької та Луганської областей. І ці громадяни тепер мають спрощену можливість отримати паспорти в Російській Федерації. Але наразі мова не йде про те, що в Донецьку чи в Луганську, який нині є окупованим, приїжджають і роздають паспорти. Це, власне, волевиявлення кожного громадянина поїхати і отримати паспорт. Але, знову ж таки, не будемо відходити далеко від Західної України, де також є масова практика отримання паспортів Республіки Польща, Румунія, Угорщина. Тобто це загальні тенденції, які є в різних куточках України. Але так, Росія веде масову політику, яка була добре відпрацьована в інших регіонах, таких як Придністров'я та Абхазія, де шляхом видачі паспортів вони охоплювали все більше людей. І, власне, в цьому контексті це, звісно, є порушенням, тому що держава є окупаційною і вона порушує міжнародні норми непрямим чином, сприяючи у видачі цих паспортів. Але, власне, варто й очікувати реакції від держави України у спрощенні порядку отримання паспортів України жителями окупованих територій. Ви, спілкуючись з рідними і друзями, котрі стали переселенцями, краще і глибше розумієте їхнє життя? Ну, власне, тут накладаються декілька аспектів, оскільки, що ти практикуючий юрист, у тебе, власне, всі справи пов'язані з цим питанням, і величезна кількість осіб ти за всі ці роки надавав підтримку, як профільну, так там, і моральну частково. Але, дійсно, мова йде про спілкування з людьми, і попри там юридичний компонент, попри надання допомоги, завжди є ось цей фактор зв'язків із людьми, тому що тільки виключно у спілкуванні ми можемо зрозуміти, наскільки є та чи інша тема болючою, наскільки вони сприймають чи не сприймають. Якраз, власне, мій завжди заклик до всіх, якраз спілкуватися, тому що попри те, що ми різні, ми там навчалися, жили на різних територіях України, ми маємо всі різний бекграунд, власне, ставлення, але ми завжди маємо ті точки, які є спільними для кожного із нас. Насправді їх потрібно знаходити, бо їх значно більше, ніж ми думаємо. Дякую вам за цікаву розмову, дякую за чіткі відповіді. Нагадаю, Марія Красненко, правозахисниця, юрист громадської організації «Громадський холдинг», група впливу, була гостею програми «Після новин». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.